свини своєї на плиті, скажу спасибі тихо ветерану, що вдруге породив мене в житті. Сьогодні треба поклонитися всім низько, панахиду за загиблими. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Бог наш завжди нині повсюди. Деві помолімся, Господь, радуйся благодати Марії, Господь. Подбати про них, та й цей день ще раз звернутися в який повинен стати нам уроком на майбутнє.